Молімося всі, просімо у Бога. Коли ми просимо, Господь обов'язково дає. Радуйся, Твой Син воскресе, і в небі над гробом, і мертвий я воздвигнув, і люди веселіться. Христос воскресе, смертью смертью, смерть поправ, і спасибо вам, Боже мой. Христос воскресе! Многое, многое літо всім! Миру землі нашій, нам всім єднання! Христос воскресе! Воскресіння – це таке свято! Найстрашніше перемагає! От дай Боже, щоб ми з вами це відчували і в своєму житті стояли на тій правді, яка веде до воскресіння. Тому що ті, хто стоять на неправді, Господь так теж їх воскресить, тільки для іншого, а нас для радості. Христос воскресе! Свято ми любимо! Христос воскресе і смертвих! Господи, Господь, це управиш! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Дай вам, Боже, радості! По газонам не ходіть! Христос воскресе! По газонам не ходіть! Або приходить тоді, помагай нам садити. Христос воскресе! Святом, рідне святе! Святом вітаю вас! Пасхальної радості і миру нам всім бажаю, щоб всі сльози Господь витер, щоб ми мали радість, щоб дітки наші мали радість, щоб всі в нашому славному Маріуполі, в Харкові, в Миколаєві, щоб всі там, щоб ми всі могли радуватися. Христос воскресе! Святом, дорогі! Многое благое літо вам всім бажаю, радості життя! Христос воскресе! Христос воскресе! Вітаю вас, дорогенькі, свято вітаю! Христос воскресе! До сих пор Господь вже забрав до себе. Вони сьогодні з нами об'єдналися в воскресінні, тому пам'ятайте про них, ніколи не забувайте! Христос воскресе! Свято, дорогенькі! Христос воскресе! За молитву. Я бачу, ви тут молилися, я бачу. Спасибо за це. Що, ще треба кудись покропити? Пробачте, кажу, що треба ще раз вас покропити. Я задоволений. Спасибо вам. Свято вас вітаю. Христос воскресе. Христос воскресе, свято вітаю. Христос воскресе, свято, дорогенькі. Господи, помилуй нас. Слава Господу, що там воскресе. Свято віднесе. Христос воскресе! Вітаю вас щиро, миру землі нашій бажаємо і нам всім радості життя, пусі Господі. Ваше побажання, славучане. У світлі Христового воскресіння я бажаю найперше всі нам миру. Тому що Господь, коли воскрес, сказав «мир вам». От, і сподіваюся, що цей мир прийде на нашу землю, а він для нас головний, бо після цього все інше ми зробимо. Відбудуємо, кращим ще зробимо, коли будемо разом і коли будемо у світлі Христового воскресіння. Бо правда Божа – це якраз світло Христового воскресіння. Христос воскрес! Воістину воскрес! Радості життєві, Христос воскрес! Святий Христос воскрес! Святий Христос воскрес!